Сьогодні ми святкуємо День космонавтики, 12 квітня, і у нас на зв'язку голова Альянсу правління «Нова енергія України» Валерій Боровик. Давайте зустрічати. Доброго ранку. Добрий ранок. Доброго. Слухайте, давайте почнемо з того, в якому зараз становищі ракетобудівна галузь і космічна галузь України. Мабуть, що я почну з не дуже святкових речей, але по великому рахунку призупинення виробництва ракетоносіїв. Завод «Південмаш», який займався якраз виробництвом ракетоносіїв, зараз більшість людей в відгулах. Замовлень немає. Росіяни, які компанія S7 планувала замовити ракетоносій для своїх майбутніх місій, відмовилась від використання цього, ну там з політичних більше причин. КБ «Південне», яке проєктувало ракетоносії, якщо ми говоримо про польоти в космос, то зараз фактично теж немає замовлень на ракетоносії. Тобто ми дуже сильно втратили свої позиції в цьому напрямку. А на вашу думку, як краще нарощувати ці позиції? Тому що є ж уже певна інформація, що Україна співпрацює з компаніями Ілона Маска. Яким чином співпрацює? Ну, дивіться, наша лабораторія перспективних реактивних двигунів теж спеціалісти співпрацювали по одному з проєктом SpaceX. Але це ж проєкти SpaceX. Яким чином співпрацює? Те ті заяви, що наш майбутній супутник може бути запущений на ракетоносії Falcon від SpaceX. Це лише замовлення одної з послуг. Ми можемо замовити її як SpaceX, а можливо дешевше ПСЛВ в Індії, або ще якийсь варіант можливо буде. Можливо, це Електрон буде. Ну, думаю, що ні. Більше там SpaceX або ПСЛВ. Значить, тому це співпраця така. Купив послугу по запуску супутника і виконали. Що стосується розробок для компанії SpaceX. SpaceX і NASA намагаються всі компоненти, всі високоточні якісь розробки, ноу-хау, вони намагаються самі це все робити і по мінімуму закуповувати за кордоном. Пане Валерію, ось хочу такі факти навести, так, що за часів незалежності в космос вирушили 167 ракетоносіїв українського виробництва, які вивели на орбіту 387 супутників. Так, також велике досягнення – це Січ-1, так, космічні апарати. Взагалі-то за останні 3 роки не було жодної космічної програми. Чому, на вашу думку, це так? Тому що попередня космічна програма себе вичерпала, і фактично вона була не профінансована в достатній мірі. Тому ми і говоримо зараз про призупинення виробництва і проєктування новітніх космічних апаратів, ракетоносіїв і так далі. Держава не фінансує. Зараз розробляється нова космічна програма. Є досить непогана надія на нового голову космічного агентства, на віце-прем'єра, який курує цю галузь, на команду віце-прем'єра Уруського, яка курує цю галузь, щоб розробити більш амбітну і цікаву космічну програму, яка буде цікава і для західних наших потенційних партнерів. Але для цього держава має фінансувати, обов'язково бюджет і фінансувати цю космічну програму, а не просто закладати цифри, а потім, коли в кінці року йде розподілення бюджету, точніше, проєктування бюджету на наступний рік, а потім розподілення бюджету, щоб ці статті не викидались з голосу, як це було на попередніх космічних програмах. Це правда, пане Валерію, тому що от теж є такий факт, що бюджет космонавтики на 2021 рік склав 1 мільярд гривень. Понад половина йде на Павлоградський хімзавод для утилізації ракетного палива. Ну і попередні роки невеликі бюджети виконувалися всього на 30-35%. Так? Тобто він розсіюється, нібито й закладається, але потім не доходять ці гроші до космічної галузі. Якісь нормальні, серйозні проекти, наприклад, запуск супутника розвідувального, який нам конче необхідний для отримання інформації розрізненням там до 0,7 метра, хоча б 0,7 метра, як в інші країни більш продвинуті, вже 0,2 метри
розрізнення отримують. Цього немає, не закладається. Ми закладаємо кошти на старий супутник Січ-2-1М, який фактично буде розрізнення 8 метрів. Я відверто кажучи, не розумію, кому він буде потрібен і давати цю інформацію. Хоча він уже там, знаєте, він уже зроблений майже, ну і не повністю зроблений. КБ «Південне» говорить, що ще йому потрібно доробити. Я не дуже вірю, що в кінці цього року запуститься. Це буде досить серйозно, якщо вони запустять, але можуть бути виникнути всякі поточні питання, які не дозволять, можливо, це зробити. Але якщо навіть це він запуститься, то це вже буде позавчорашній, навіть не вчорашній день. Тому держава не виділяє кошти, а вона має це робити на проривні проекти, вона має провести корпоратизацію. Ну, цим займаються зараз ті команди, які я сказав. Корпоратизацію підприємств, показати, що це може бути цікаво для тих країн, які немає такого подібних технологій. Тому що якщо ми це зараз не використаємо, то завтра вони їх візьмуть в інших країнах, і це буде металобрухт, який стоїть красиво в Дніпропетровську. Пане Валерій, а на вашу думку, якщо держава належним чином не підтримує цю галузь, залучення інвесторів може посприяти в позитивному плані? Інвестор не прийде в державні компанії, тому що держава – це найгірший партнер, який є. Якщо це не корупційна складова, то якщо ти з державою починаєш працювати, то при наступних виборах можливо змінитись підхід і так далі. Тому інвестор може прийти в приватну або напівприватну сферу. Тобто це можуть бути PPP, партнерство з приватним, державно-приватне партнерство. Це може бути корпоратизація, це може бути приватизація з входом іноземного інвестора. Але це дуже кропітка і серйозна робота, яку потрібно готувати роками, щоб на такі великі підприємства з такими досить серйозними проблемами, але з гарними технологіями, можливо, поки що не позавчорашнього, а ще вчорашнього дня, прийшов серйозний інвестор. Над цим потрібно працювати і готувати ці підприємства до приватизації. Пане Валерію, але і для того, щоб працювати і готувати такі проекти, потрібні фахівці, так, наскільки ми знаємо. І от у підприємствах космічної галузі державних, ми знаємо, що там недофінансування і там затримки з зарплатнями для працівників. Так, дійсно є таке? Звісно, що є. Якщо немає замовлення, це все вішається на шию держави, яка є там 100% власником, наприклад, підприємства «Південмаш», якщо ми про нього говоримо. І звісно, що це заборгованості по зарплати, урізання зарплат, люди переходять чи то в іншу сферу, чи то виїжджають за кордон серйозні спеціалісти, які, якщо в них є знання мов. Дуже багато моїх знайомих там роз'їхалось. Ми намагаємось спасти якось, робимо намагання отримати проекти фінансування там за кордоном, в Європейському Союзі. Декілька в нас зараз проєктів вийшли в фінальну стадію. Тобто, звісно, що є те, що ви говорите, має місце, і від цього нікуди не дінешся, коли немає такого достатнього серйозного фінансування. І замість розмов, що це стратегічна галузь, більше нічого немає, стратегії тут не видно з боку Верховної Ради. Звісно, що зараз одна сила фактично все контролює, тобто і з боку президента немає такої допомоги, яка б, в принципі, мала бути по фінансуванню цієї галузі. Пане Валерій, я от, якщо чесно кажучи, от ми зараз говоримо, це дійсно стратегічно важлива галузь, а виходить так, що держава нею нехтує. І от у мене питання, як на вашу думку, проблема тільки в корупції, чи проблема в чомусь ще може бути? Проблема в тому, що керівники держави, щоб там вони не розповідали в ефірах, в них немає візіонерської місії. Вони приходять з великими амбітними планами. Ми пам'ятаємо і Порошенко, ми пам'ятаємо там і Ющенко, я не кажу там про Януковича, і Зеленського, який розповідав про проривну країну. Але щоб ця проривна країна була, потрібно візіонерське бачення. Тобто ми
хочемо мати, там, наприклад, власний супутник з власною ракетоносією. Що для цього потрібно? Для цього потрібно стільки-то фінансів туди, стільки-то туди, а там залучити спеціалістів, а там, можливо, цей супутник, якщо в нас немає цього сканера, там, телескопу з дійсним розрізненням, взяти там технологію, а потім через деякий час випускати у нас. Тобто оця місія, вона затирається серед поточних справ, боротьби там з олігархами, ясно, що боротьби за суверенітет з Росією і так далі, але це теж складова національної безпеки, і нею дійсно нехтують, коли йде питання про розподіл бюджету. Так, пане Валерію, але ми, і ви, я думаю, ми не хочемо, щоб наша космічна галузь взагалі перетворилася так на суцільний музейний експонат, і ми жили тільки тим, що згадували, які у нас були колись досягнення. І я знаю, що розробили якусь програму з розвитку космічної галузі, яка розрахована на 2025 рік. Ви знаєте щось більше про цю програму? Звісно, вона вже давно розроблялася, зараз більш активно цим зайнялись. Ми там подали теж свої пропозиції по тому ж супутнику. Є перспективи якісь у цьому? Потрібно бачити, щоб її прийняли, цю програму, тому що в Верховній Раді сидять навіть голови комітетів деякі, які сидять і бачать тільки, щоб якась його людина була чи то в космічній галузі дотична, чи якось там попіаритись на цьому. Тобто потрібно тут зосередження на тих програмах і на тих проєктах, які реальні у втіленні на протязі там 3-4 років. От той проєкт, що ми пропонуємо, він реальний до втілення. Ще я знаю, мої знайомі і партнери пропонують декілька проєктів не вчорашнього дня, а сьогоднішнього дня те, що потрібно. Отуди потрібно виділяти фінанси, отримувати технології. І на базі тих досягнень, які були вчора, про які ви говорили, творити нову історію. Тільки так можливий прорив. Пане Валерій, мене зацікавило те, що ви кажете, ви пропонуєте програму певну. Розкажіть докладніше про цю програму. Ми не програму, проєкт в цю програму. Проєкт. Це проєкт високого розрізнення супутника, який ми пропонували ще 5 років тому. Я розповідав там і у вас в ефірах, зустрічався я із президентом декілька разів, представляв цей проєкт, і з головою, і з секретарем РНБО, а з заступником секретаря РНБО там майже кожен тиждень ми про це говорили, але коли дійшло до виділення фінансів, вони відправили в інші місця ці кошти. Не буду зараз характеризувати, чому, нехай розбираються компетентні органи. Тому це проєкт разом з німецькою компанією BCT, Berlin Space Technology, це бюджетний супутник високого розрізнення. Він фактично в декілька разів дешевше, ніж аналоги з інших великих корпорацій. Значить, це той супутник, який ми самі зараз, наша космічна галузь, не може зробити. Але ми так зробили, що там біля 40-50, навіть до 60% ми могли дотягнути українську складову. Це випробування, це наш двигун підтримки апарату на орбіті. Це інші компоненти, які могли бути з українського боку. Мало того, німецька компанія готова передавати технології, щоб потім ці супутники випускати у нас. І це все було представлено і в Раді національної безпеки і оборони тоді ще, і в Кабінеті міністрів, і в адміністрації президента з оцінкою ефективності продажу наступної космічної інформації, а також ефективності цього супутника для спеціальних служб. Ми отримали підтримку і листи, які підтримують цей проєкт від Служби безпеки України і з Головного управління розвідки, з СВР. Тобто підтримка все ж таки є цього проєкту. Ми сподіваємося. Є серйозна, була серйозна підтримка, але для цього потрібно вкладення з боку держави. І вони мене побачили.
Так, так. Для цього потрібно і фінансування. Я сподіваюся, і ми взагалі всі сподіваємось на те, що все ж таки дослухаються до вас, тому що завдяки отаким фахівцям, дійсно, український гімн, як ми вже казали, може залунати в космосі, і ми знову можемо просто на весь світ прославитись своїми винаходами, так, тому що професіонали у нас є, і розумні люди. Ми вам дякуємо, пане Валерію. Валерій Боровик був з нами на зв'язку, це голова правління Альянсу «Нова енергія України». Говорили про космонавтику в нашій державі. Ну, скажіть, будь ласка, чи не прекрасно це наші творчі дискусії, наші палкі інтерв'ю, наша інформативність гостями? Ви завжди маєте це знати, підписуйтесь на наш YouTube-канал «Правда тут». А щоб бути на одній хвилі з нами і нічого не пропустити, потрібно увімкнути дзвіночок. We'll be right back.